Я в переміщенні, боже, плачу. Я ж типу американка, але знаєте, яка не знає англійської мови. Боже, яка вона все важка. У мене позаду показую. Позаду. Велетенський. Я думаю, ви зрозуміли. Все, я... О, боже, дорога, ну я не скажу, що дорога це була найскладніша. Але все ж таки це такий процес, знаєте, який потрібно. Зараз туди погуляю. Пройдусь. А куди ці всі люди? Цікаво. Не фільтрація, ще одна якась. Мені прям сказали на виход, знаєте, там типу мені клацнули, щось там сказали. Я така, типу, боже. Кажу, а знаєте, я ж звикла, що до мене дойобуються. А тут, типу, кише все, йди звідси на виход, пані, на виход. Я така. У мене автобус буде з пересадкою в Кракові, потім на Варшаву. Тут є Макдональдс, ми підемо в Макдональдс. Я, фу, боже, я не знала. Я така просто ви. Ну, от я зараз дивлюсь на ці будівлі, ну, я вам зараз покажу. Ну, може, в Львові такі є, це Перемишль. Бачите, Фліксбас. Я так розумію, Фліксбас це, я ж на ньому буду їхати, і це десь тут. У нас, ну, мені так подобається, слухайте, ця архітектура. Ну, я така, знаєте, така, мені все подобається, але важко. А на своїх цих тендітних жіночих. Це, бачите, продаж квитків, отут українською, дякую вам, друзі. Що українською. І в речах ніхто не рився. Дуже швидко вчусь і матюками, і знаєте. О Боже, зараз просто йду і дивлюсь, чесно вам показую. Це перше враження. Оце тільки вийшла. На дворі не спекотна архітектура. Ну, я думаю, що таку в Львові можна знайти. На будинку написано 1931 рік. Я в Львові була останній раз десь років. Ну, я приїздила в Львів. Але ну, я думаю, реставрацію було б непогано, але знаєте, мама у вас вже така приїхала, хоче отреставрувати, відмити. У мене такі вже, знаєте, плани. Планів нема ніяких. Плани тільки послухати. Чейло, боже, подивіться, які гарні двері. Які гарні двері. Боже, як я така обожнюю пальма на людей. Я обожнюю стару архітектуру. Давайте ми саме. Зробимо так, просто походимо. Так. А який тут запах, зараз вам скажу. Ну, не знаю. Ну, знаєте, я думаю, що я буду у всьому бачити різницю. Я сьогодні прямо походжу. Потрібно мейк підправити. Бачила, тут є Макдональдс, але Марти ще якісь мною їхали в потязі. Про Макдональдс ще сказали, що вони підуть. Я думаю, хай підуть, вистяться, найдяться, а потім, коли вони вже підуть, я прийду. Знаєте. Так що так. Мені максимально подобається, що так, воно може тремтіти, тому що одразу кажу, тому що у мене рука важка. А ще я не знаю, що в мене зі зв'язком. Я одразу почала вам. Коротше, одразу до вас вийшла. Ви просто погляньте, які двері. Є в картику. Цікаво, куди йду? Боже, я чую поліцейську машину. Нарвалась вже. Ну, туди я далі не хочу йти, напевно. Я хочу піти якусь стару частину. От що тут, дивіться. Це все, це хімчистка. І тут такі котики гарні. Іграшки, морські котики, так? Просто стріт-арти. Значить, тут також можливі. Фух. А просто надію, що реально зараз щось знайду. Мені просто потрібно сісти поїсти, тому що дорога, знаєте, така складненька була. Складненька букву. Я поки що не бачу. Але надіюсь, що оце щось може лідало, оцю зайти. Ну, коротше, якось. I'm Ukrainian. Beautiful Ukrainian girl. Ось так якось. Давайте вам зараз вимкнемо. Антикваріат, дивіться. Жозефіна. Ой. Хочу заснути. Просто собі уявити не можете настільки. Куди далі цікаво мені йти? Чому вони не пишуть? Що вони все ж таки пишуть? Ну, дощ, да, розумієте.
Я не очікувала на дощ. Ось погляньте. Візьміть. Що тут написано? Ой, ну це вже прям такий центр гарний. Музей. Museum. Castle. Old Town. Railway Station and Bus Station. Tourist Information. The Chairlift. О, куди мені йти все ж таки? Я навіть не знаю. Блін, зараз прийдеться діставати знову. А ось, дивіться, є ще карта. Мапа. Тут нам на мапі потрібен McDonald's. Where is? I'd like to eat. У них в Макдональдсах є українська мова. Тільки я не розумію тепер по цінам. Так, лік не тут, щоб розпочати. Цікаво, це потрібно чекати чи не чекати? Пропустити. Відсканувати код. Я йшла кілометрів 10 сюди. В залі. Давайте подивимося, що тут за меню є. В Макдональдсах є, не є. Що нового? Two for you. Потрібно обережно. Так, от у мене тенсійний підпакет. Більше діторій. Так, картопля та приставки. Що до картоплі? Роли, що нового? Обіди, бургери. О, ось. А я не розумію по злотах тепер, як... У нас зовсім інше меню. Веджі-бургер. Уявіть, веджі-бургер є. Так, я повинна дивитись за моїми речами. А що я можу заказати? Место Гранд Класік. Це прям щось таке обрала, хочу щось таке. Бікмак є, те, що є в нас. Мені потрібно дивитися, щоб більше чаторій. Так. От, уявіть, веганське є. От вега, дивіться. Є веганський рол і веганський бургер. Але курка ні, яловичина, подвійний бургер. Яловичина, Big Mac, отака штучка, Mac Royal. Цікаво. Ой, як у мене болить спина, якщо ви тільки знали. Big Mac я не хочу. Mac Roll, Mac Roll Classic, Roll Bacon Deluxe, Кріпсі, я думаю, це з цими, з курка. Маестро, Маестро Бекон. А що сюди входить? Набір збільшений, мак-набір. Давайте, знаєте, це все ми в цьому скуштуємо. Видалити. Обід, як переглянути? Боже, видалити продукт. Давайте мак-рол, курка, яловичина. Мак-роял. Давайте мак-роял. Велике меню, меню. Велике меню. Що тут? О, дивіться, тут скільки тут. Можна навіть бекон додати. Три злотих бекон, знаєте, гірчиця, гірки. Давайте просто спробуємо. Салат. Картопля фрі. Давайте картопля фрі. А without, without. Without, please. О, дивіться, тут є кола зеро. Що там більші чаторі. Не цей, не граблять мене. Давайте колу зеро. Кубок. А що це таке? Ну так. А дивіться, це тут моцарела не хочу ніякої. Додати до замовлення. І ще щось хочу. Зараз. Давайте ту фор'ю. Що це таке? Чізбургер. О, до речі, чізбургерів я не бачила. 9 злотих. Я по цінах зараз на що не орієнтуюся. Я сюди дійшла, знаєте. Курка, роли. Роли з салатом. Veggie roll. Бачите, що тут є? Тут є veggie roll. Так, зараз я прийду. Зараз я прийду. I'm here. I'm here. 2 minutes, please. Є такий салат, є такий салат. Mac roll. Green tatata. Deluxe. Ой, так, продовжити. Ви що? Десерти. Ну, я не знаю ще. А бургери ті тут ще є. Давайте по мінімуму. Тофу якесь. Чікен.
Гамбургер. От бургери. А цікаво, що дабл чізбургер? Дабл чі дабл макдабл, макріспі, макроял, а макроял подвійний. Щоб ви знали, як я втомилась. Щоб ви знали, як у мене болять. У мене, коротше, вага виходить, що лише за собою тягну. Десь кілограм 300. Банка не буде, просто поїм. Так? Чи ні? Коротше, це на $10 вийшло. $10 – це скільки у нас зараз? 300 гривень. Як лише в них є українська мова? Вітна. Вірить, у них є кола зеро. Але я дивилась, ролів з креветками немає. Я б хотіла б рол з креветками. I'm so sorry. I'm just. It's me. Місто, до речі, дуже велике. Я думала, що Перемишль – невелике місце. Мені ж набрехали. Сказали, що це невелике місце. А як виявилось? Коштує. Ну, на 400 гривень – це, знаєте, я багато не наїмся тут. Кола в нас zero, потім у нас якийсь… Давайте спробуємо картоплю. Буде, коротше, так, я зрозуміла. Я могла запороти це все. Кола зеро смачна. У нас картопля смачніша. Мені місто дуже сподобалося. Я йшла до Макдональдса. З пункт А в пункт Б. Дуже гарно. Перемишль дуже гарно. Вона зімала макбанка. Картопля не така смачна, як в Києві. Мені казали, бажання, Перемишль, маленьке місто, тра-та-та. За одну хвилину зможеш все обійти. Перемишль – це велике місто, майте це на увазі, якщо будете їхати. Складно було в мене. Але плюс-мінус, в мене є час до автобуса. На автобусі я їду Перемишль, Краків, Краків, Варшава. Мені зараз прийдеться знайти собі житло. Я хотіла в туалет, знаєте, але хотіла. Якась касторама, касторама. Хочу піти подивитися, що це. Макроял. Цікаво, що це таке макроял? Щось таке маленьке. Показую. І немає бумажечки, як в нас.
Так весь прикол бумажечки. Дуже погано котлету зробив. Нема, до речі, біктесті. Я хотіла біктесті, нема. Життя. Йдемо в Ліди. А чому я кажу Ліда? Коротше, розповідаю вам, що таке Ліда. Ліда? Ну, я вам не буду розповідати, що таке Ліда. Але ви повинні, так як ви дорослі, ви повинні знати, що це таке. Це, типу, раніше так худли на ній, а потім помирали. Постійно потрібно дивитись. Ой, Боже, зараз порва. Це ж надо. Євки, серце чуть мамка не стало. Що ж таке? Що ж вона собі дозволяє? Бачите, як гарно, Боже, подивіться. Я звикла так промикати айфон. Боже, вона за мною біжить. Ось, погляньте, як гарно. А куди я йду далі? Я ж хотіла в Ліду. Ну от я буду далі це назвати. Лідл. Наче Лідл. I think this little life. Little life. Ну, коротше, зараз дощ не йде, просто погляньте на цю казкову. Ну, вона для мене казкова, я люблю, коли це так все виглядає. Architecture. Це прям мій стайл. Боже, як я там собі хотіла б кімнату. Ну ні, не кімнату, а щоб була це повноцінна квартира. Ходити так, знаєте. Оце такий звук вокостла. Не показую. Це щоб самогубці не змогли кинутись. Розумієте? З розгона показую. Це тільки самогубна людина, у якої є такі плани в голові. Можу так вам сказати. Бачите, вже йду як вдома. Раз пройшла, вже вам тут даю кучу різних нічних парад. Лідал обов'язково зайду. Бачите, отак хоп-хоп. І не кинулась під... Не під що. Тут мені краще бити. З мене зіб'є машина. Давайте подивимося на магазин. Погляньте, хто це. Нікої, чи Джанет Джексон, напевно. Хто це? Погляньте, Тейлор Свіфт. Міс Американо. О, така от вона. Ой, дуже злякалась. Квіти цікаво, скільки квітка коштує. Ну, це по типу нашого сільпо. Кого в неї є? Такі, знаєте, дубові. Я сюди прийшла, мені сестра каже, обов'язково піде в цей Лідал. Але я думаю, все одно неправильно кажу, так що там можна буде поправити. Каже, і купи собі, але таке я руками брати не буду. Там, ну, просто брати не буду, тому що до цього вже хтось брав. Ми знайдемо те, що я хотіла. Я хотіла пити. Блін, трафелка чи що це? Такі моменти. Пантін. Пантін стоїть 17. Такий і ось, ну коротше, всі не знаєте. Добре, що я собі все взяла з Києва. Можливо, я куплю собі якісь чіпси. Чіпси тут також коштують, так як почками. Після антидепресантів. Ну, крекери можна взяти, які тут якісь чіпси. Ну, це типу звичайного АТБ. Скайл йогурт пінті. Йогурт ананасово. Ну, от я б щось їхнє скуштувала б. А диві... я не розумію в цінах. Я просто думаю, що я можу факапнутись. Я можу, наприклад, взяти там ось оце отак. Це, так розумію, одна штучка, скільки коштує. Коротше, потрібно бути дуже обережно в своїх погляньте креветки. Боже, як з голодного краю. А що ви думали, ВТБ Вашаня в сільпо знімаю, а в Ліді не зніму? XXL. А що це воно XXL? Що це воно пише? От уявіть, от я не розумію ціни. А це ще така, ну це такі полуфабрикати. Приготувати.
Ну, що там за танціони відбуваються? The melody of life can end in a second. Ось ці гарні квіточки. But the melody of love live forever. Бачите, як я тут все втомлена. Я дуже, знаєте, так находилась максимально сьогодні. Коротше, мені ще їхати декілька діб, мені ще їх, о, діб, не діб, годин, коротше. О 9:00, о 5:00 ранку я буду на місці. Я поїду одразу в... Отель, і там ще ми залишу речі і поїду, можливо, по своїх справах. Це так виглядає Максал Перемишлі. Не знаю, чи можна тут знімати, чи не можна. Знаєте, лор. Wi-Fi є. Ні, ну, господи. Зараз я приберу так, щоб не було видно смітника. Тут, я так розумію, хтось максимально нічно відпочивав. Можна на віконці посидіти. Я не очікувала таке від вокзалу, якщо чесно. Це розумію, що це такий типу Шато Маму. Тут сюди ми не підемо. Слухайте, тут так якось дуже, ну, трішечки звикла до інших, ну, вокзалів. I'm so sorry. Це можна тут сісти і почилити. Давайте. У мене волосся по... крутилося стільки. Ну, воно не крутилося, воно якось по-іншому українською кажуть. Цікаво, вісі тут платне чи не платне? Чи фарфі? Але мені не сюди. Господи. Мені не сюди. Мені все одно трішечки в іншу частину міста. Бачите тут як романтично. Тут якщо зробити інстаграм подорожей, знаєте, можна буде. Реально, знаєте, яку рекламу відбувати? Жінка знімає карти. Це вже щось схоже, насправду. I'm on live stream and she see my nose. Same as her. And pussy test like rose. На більшій джаторі. Камера сховує. Тут мільярди людей. Мені зараз потрібно знайти автостанцію. Це при тому, що на тій стороні ще не була. Це не автостанція. Це вже де вокзал. Зістілні. Я взяла собі місце з панорамою. Наступного разу я буду їхати. Я не знаю, на Криму мій рюкзак. О, там він. Ви познаєте, хто так вийде. Я могла б його покласти, наприклад, під ноги. Просто я не бачу сенсу його класти в багаж, тому що, ну, типу, це маленький рюкзачок на 15 кілограм. Знаєте, панорама така. Така, знаєте. Надію, що за мною ніхто, якщо за мною ніхто їхати не буде, то я собі тут влаштую СВ. Розумієте, СВ-шоу. Завтра о 5:00 я буду в Варшаві вже.
я потім поїду до себе в готель, залишу речі, переодягнусь. Ну, поки там буде заселення, надіюсь, вони дозволять мені свої речі залишити. Переодягнусь, вмиюсь. Це ж, я так розумію, це панорама, так? Ну, зручні автобуси, я не знаю. Я думала, знаєте, типу, такі як маршрутки, що, типу, ти їдеш і помираєш, через декілька хвилин вже ми виїжджаємо. Зараз 19:53, до речі, темно. От що мене дивує, то що зараз початок серпня, 1 серпня, і темно. У нас в Києві темніє там о 9-й, о 10-й. Тут можна поставити свій Leonings water or cola. Що це таке? Стоп. Я не хочу. Стоп. Бачите, тут ну, доволі багато місця. Я не знаю, чи зможу я послухати. Але музику послухати зможу. А це отак, я поклала туди свій рюкзак. Надіюсь, що він не вилетить. Ну там його вже немає, тому що він тут. Бачите, тут кондиціонер. Цікаво, а немає, так щоб хобі зарядити телефон. Тут як така є легенда, що там ще в цих автобусах є туалети, якими ніколи не користувалася. Мені навіть стало цікаво, як скористуватися туалет. Це флікс-пас. Мені подобається, не знаю, багато читала коментарів, але мені потрібно, напевно, все ж таки собі бірекса. Вони так, знаєте, виглядають ці. О, все, 19:55 поїхали. У мене є павербанки. Так, як щоб зарядити. Чи це вже є якісь? Знаєте, не розібралися. Не буде. Якщо нікого не буде, позаду відчувати. Нема нікого. Ой, вибачте. Я злякалась. Перевірити хотіла. Хотіла перевірити. Яка я вас наївна. Все. В Кракові вже зустрінемось. У Білі Айліш повинен бути концерт в Кракові. Але я просто вже не змогла собі дозволити це фінансово, щоб потрапити на її концерт. Не хочу розбитися. Їдемо на Тейлор. І в автобусі грає Тейлор. Чує така пісня? Просто вже темно. Коротше, в Кракові вже. Я вже в Кракові. Палички безкоштовні. Я надіюсь, що я там вийшла. Я не сплю з 30-го. Завтра друга. Нарешті я цю подушку знайшла. Я не змогла її повноцінно надути. О, якась така станція така. Така щось. Я вже нічого не розумію. Я реально хочу спати. 0017. Скоро пробуде мій потяг. Вже що, 02? Так, 02. Не потяг, а автобус. Так дивно, так, я їхала на одному автобусі, він поїхав далі, він поїхав наче вену, ну коротше, кудись туди. А зараз, господи, так, коротше, важко. Фух, а наступний автобус, він буде їхати також десь 4 години. Мені краще все ж таки розмятися, сідати, походити. І вже завтра. Ну, вже сьогодні, як виявилося, через 4 години я буду в Варшаві. Гарні дороги я бачу в Польщі. Ой, погляньте, що це таке. Зараз це мене тут не покаже. Показала, куди потрібно йти. Потрібно дивитися за своїми. О, може це все ще? Ну, блін, хочу, щоб попасти на камеру. Чому я не попадаю на камеру? Мені так подобається, знаєте, як в фільмах... Жахи. Я вже вам казала, що завтра я поїду. Я не казала, що казала. Коротше, не пам'ятаю.
я варна. Мені найголовніше, щоб я завтра і післязавтра 2 дні просто не проспала концерт. Ой, що. Найголовніше. Тому що, знаєте, я саме такими своїми... Ну, все ж таки потрібно було їхати Київ-Варшава. От просто на цьому потязі. Я розумію, що це було складно. Тра-та-та. Але це було б зручніше в декілька разів. Київ-Варшава і Фліксбас. Ну, там, до речі, непогано. До речі, непогано. Блін, а як куди потрібно піти, щоб це отак можна було себе побачити? О, я хочу розходитися. Візьму цю штуку собі. Ну, цей раз я вже не буду їхати сама, біля мене будуть люди. Я купила з пересадками, тому що так раз було дешевше. І два, я хотіла просто поділити між своїми цими подорожами, щоб можна було просто розходитись. Ось і все. Так що там, типу, на табло дивіться, туди дивіться. Боже, куди вже дивитись? Вже все. Якщо б я змогла поспати хоча б декілька годин, то було б навіть непогано. Декілька, але я не посплю. Тому що... Your mom. Тому що... Чому до мене зараз та людина? Я з'юблю. До мене зараз хтось хоче підійти. Година ночі. Але це не до мене. Ох, слава Богу. Бачив, що я зроблю. Друзі, коротше, схід сонця в Варшаві. Я на місці. Я знаю, що зараз телефон буде якось трястись. Я вам чесно скажу, я не знаю, як ця дорога отак нон-стопом їхати, розумієте, як я їхала. Це дуже складно. Зараз я йду в сторону метро, тому що на автовокзалі поруч метро немає. Ну, коротше, я вирішила просто трохи пройтись. У мене ще заселення до хіра годин. Але мені б хотілося, знаєте, зараз хвилинку. Бачите, що рятувало мені життя, Боже, як це було важко. От я вам серйозно кажу, це скільки я годин. Це потягом 1:20 їхала, і так 1:10. Ну, це вже 30 годин я в дорозі. Хоча, в принципі, знаєте, було все ж таки логічніше придбати той потяг, який був Варшава. Київ-Варшава, коротше. Розумієте? Не розумієте. Я також не розуміла, коли це робила. Але знаєте, потрібно все спробувати в житті якось так. Я не знаю, хочу приїхати до себе. Я вже... Я дрімала, я трішечки. Це, ну... Знаєте, так спати не можна. Тобто так спиш якось, а потім... Ти просто хочеш не спати більше ніколи в своєму житті. Ну, так, трохи пройду зараз до цього. А в сторону метро. Квиток потрібно купити. Слухайте, завтра я повинна бути просто в цьому в стані адекватному. Обов'язково. Тому що якщо я не буду в адекватному стані, то сенсу поїздки не було. Я не знаю, зараз я приїду в отель і буду намагатись з ними якось базарити. Хай мене заселяють. Що як мінімум просто залишити речі і піти кудись. Але уявіть, заїзд о 15-й. Така, знаєте, перспектива дуже... Дуже холодно зараз в цей вибір. Холодно.
мені похолодно. При тому, що, слухайте, серпень. Сьогодні вже 2 серпня. Ну, я собі, звісно, влаштувала таким чином. Таку, знаєте, хардкор. Київ-Перемишль, Перемишль. Краків, Краків-Варшава. Чому так? Тому що так були місця. Розумієте, вільні. Вільні місця. Наприклад, щоб придбати Варшава, Київ, Київ, Варшава, то це дуже складно. Там майже неможливо ось назад. У мене, певно, телефон сильно стрибає. Назад це буду їхати таким саме транспортом. Я вже написала всім. Я в Варшаві. Будь ласка, не пишіть мені. Я могла піти, до речі, іншим шляхом. Але я по карті подивилась так само. На червону гілку, потім червону пересяду на ся. З червоної гілки, потім з червоної пересяду на синю і до кінцевої. Як в фільмах. Ой, є болт. Може також сісти, приїхатись. Не знаю, що вам кажу, що я приїду і побазарю з ними. Що якщо буде можливість заїхати раніше, то звісно ж таки я заїду раніше. Ну як, щоб типу, я хочу просто поспати. Якщо б мене б зараз заселили, то я б могла поспати. І в принципі, я не знаю, скільки б я поспала, 5 годин, могла б вже відпочивати. Тому що максимальна якась втомленість. Я йду далі. Далі. З цією подушкою в руці. Просто їй дуть потрібно. Розумієте чи не розумієте? Я ж нічого не розумію. Знаєте, наприклад, як ще з Києва можна? Київ-Хелм з пересадкою на швидкісний оцю інтерсіті. Електричку. Ти на нього сідаєш, їдеш. Я не знаю, скільки вона швидкісна. От, наприклад, якщо тобі надо аеропорт, то це Краків. Це все одно, знаєте, в Перемишль потрібно їхати. Ой, мені до метро прийдеться прийти. Я бачила, там Макдональдс був. Але Макдональдс мені той не сподобався щось зовсім. Чим не сподобався? Чому я тут йду? Чому я не можу йти адекватно десь? Ось там, де люди йдуть. Тому що це я. Чим мені не сподобався Макдональдс, це тим, що він... Давайте я зійду реально. Ну, от я вперше бачу такий Макдональдс. Він такий, знаєте, типу, якось дуже дивно пророблений. Зараз буду йти і зустріну. Зараз буду йти і зустріну міс Тейлор Свіфт. Уявіть, так? Така зустріла Тейлор Свіфт. Ну, по цінам я вам скажу, ціни дуже відрізняються від цін в Києві. Максимально просто, наскільки це можливо, тому що навіть от входити в туалет, а туалет такий дьорті, скажімо так, дьорті. Акцентуємо увагу на, ой, квіточки, акцентуємо увагу на вимові дьорті. Так це скільки? Чи 5, чи 6 злотих? Рахуйте, ну так на 5 днів можна 5 років збирати, щоб потім поїхати і все це витратити на таку ось поїздку. Десь там ще сніданка, бачите? Поїхав цей інтерсіті якийсь. Та ні, це трамвай. Це не метро. До метро потрібно йти. Можна було б піти в одну сторону. Я пішла, вирішила так піти. Не знаю чому, як завжди. Напевно, обираю неправильний шлях, але там вже подивимось. Фух. Бачите, це, кажу, зовсім людей немає. Ну, звісно, нема, зараз п'ята ранку. Це там в них буду десь, наприклад, о 7-й. Мені ще квиток потрібно роздуплитись, купити в
метро у нас же просто можна сплачувати кредиткою, звичайною картою можна оплачувати. У нас потім Київпастранс, тут потрібно. Ну, я думаю, тут також є різні там види оплати. Але все ж таки зручніше мені буде просто придбати собі. А вже хтось стоїть, зараз почнеться. А зручніше буде придбати. Ох, коли то, коротше, зараз я подивлюсь, де я... Я не знаю, де я вийшла. Коротше, все. Ну, так рандомно вирішила вийти. Я вам розповідала чи не розповідала, що я приїхала вон. От готель, він, коротше, знаходиться на отшибі. Коротше, туди він кінцева метро, але все одно. А як я тепер тут вийду? От я нічого не розумію. Це ексіт. Це можна виходити. Може, з сумками? Коротше, я не заселилась, я кинула сумки. Друге в серпні. Це у Тейлор другий концерт. Я подивилася, що це центр. Я просто ж не буду вивчати центр через... Це точно центр, Божена. Давайте ще декілька зупинок проїдемо. Тим паче, знаєте, воно так швидко йде. Я прийшла, вмилась, нафарбувалась, почистила зуби. Та-дам! Боже, чоловік попав. Давайте. Раз, два. Да. Потрібно гарно відпочити, гарно поїсти. Ой, так отут потрібно було робити рекламу, уявіть. Оце прям з цієї сторони, блін. Ну, коротше, мама тупонула. I'm so sorry, guys. Блін, а в мене навіть не буде, типу, моїх знімків в Варшаві. Нічого, будуть знімки. Look what you made me do. Я хотіла в одному місці зробити рекламу, а потім зрозуміла, що не буду робити там, тому що мене палять, бачите? Їде цей, їде ліфт. І ліфтів ніколи не бачила. Ну що це? Оце уявіть, я могла б тут жити, але в мене немає грошей на такі, на таку pleasure, як то кажуть. Не хочу знімати людей. Look what you made me do. Я сяду, все одно посиджу тут, слухайте, в мене цей я з собою ношу. Що таке неймовірно важка. Ну чому, в принципі, гарно, так? Так. Мені подобається просто більш така стара архітектура. Наша українська. Ти тут десь сьогодні ходила. В принципі, я вже тут ходила. Навіщо мені знову сюди? Знаєте, це потрібно просто було подивитись, де сидить молодь, так, де відпочиває молодь, щоб можна було там зробити a little street art. Це такий максимально робочий характер. Ну, туди не підемо, так? Ходімо в іншу сторону. In next area. Бачите, боже мой, а він на мене дивився ржу. Як мене один їхать міг. А це нервувало, це його здерло. Розумієте, типу це норма для мене, що здерло. Ну от нема нової пошти, нема тебе, якось боляче дивитись на це. Типу така йдеш, знімаєш рілс, публікуєш рілс, отримуєш підписників. У мене нема настрою ні на рілси, ні на підписників. У мене є настрій тільки, ну, я, ви знаєте, я не буду вже повторювати, на що спати хочеться. I'd like to sleep. Божена, you are still a bad girl. Ну, реально, I'm still a bad girl. Реально, зараз зроблю. Так, тут справжня зірка з'явилась. Блять. Давай. Блін, я вся тепер це вклею, господи. Нічого, зараз підемо робити знімки.
була. Ну, от мені подобається, знаєте, нагадує Нью-Йорк, так? Так люди чилять. Максимально чилять. Чи заздрю я? Ну, я така людина. Я не люблю заздрити. Хочете, сядем. Втомилась, жах. Ну, ось тут є стріт-арти. Ось, до речі, стріт-арт є. Зараз я зафотографую свої подружки. Коротше, ви розумієте? Я оце тільки що. Знаєте, могла б вже ваша мама. Ну, це як велика людина може сюди поміститись? Коротше, я тільки що на патрулів потрапила. Але ви знаєте, я прикинулась Джейн Менсфілд. І, бля, вони що, досі там? Ну, коротше, ось де я. Я хочу собі знімки тут зробити. В мене є місто, яке я люблю. Більше за все. Ви знаєте це. Ви знаєте, моє найулюбленіше місце. Місто. Так, можна я прийду, будь ласка? Thank you so much, guys. Thank you so much. І це не Лос-Анджелес, і це не Карловка. Це Київ. І це не Київ, я маю на увазі, що моє місто. Все склеїлось. Блін, я просто потрапила, я дві зробила. Дивлюсь, а вони йдуть. Я така, в мене руки все затряслись, патрулі. Якийсь ток. Ну, тут різна форма архітектури. Ось, я, боже мій, погляньте, тут дирка, яку виявилась. Що це? Давайте який-то гарний знімок собі зроблю, а потім вже буду далі робити промо. Але оце, напевно, склеїлось назавжди. Коротше, я ще декілька своїх артів зробила. О, ось десь знаходжусь. Серйозно, я хочу спати. У мене дуже болять ноги. Цікаво тут, що не йде до мене? Туди, там, де я. Тут у них якесь правило 75 минут максимального квитка. Отак сіла, типу, і на місці, щоб нікуди не ходити. А вже й знімки тут поробила. Різні, ніжні. Знаєте, ну мало, артів мало зробила. Навіть 10 немає, я так думаю. Ноги болять, і я більше хочу сказати, що в мене не розсипаються просто. А що це? Я так подумала, коротше, це якийсь переправний пункт, типу транзита. Оце ось тут. Коротше, дуже багато прихильників Тейлор. Я така подумала, думаю, боже, може мені не наряджатись? Типу, може просто мені бути. Ну як там, я не скажу там, ну потім просто, ну як зараз, наприклад. Тому що я так не готова до уваги. Я завжди не кажу, ти не туди, що живу. Ну я не скажу, що там я прям, знаєте, вважаю, що мене там прям будуть сталкерити, переслідувати, тра-та-та, але ну, увага, повірте мені. Коли я певним чином фарбуюсь і одягаюсь, увага завжди. Я, боже, чому так багато людей? Я спати хочу вже, умираю. Просто умираю. А це б тут зробити, знаєте, де? О, боже, це ж тут упаду. Арт, а вони робляться. Дивіться, ось бачите, наприклад, знак. І за знаком арт робиться. Ось, наприклад, ні, тут, ну там, бачите, все одно щось є. Це якщо ти дуже висока. Що в яку сторону? Ходімо туди. Людей дуже багато, прям дуже багато. І там є Макдональдс, і там є Макдональдс. Але Макдональдс я не хочу. Зараз в мене там архітектуру знімати. Ось, наприклад, квітку, дивіться, зраз квітка. Це, до речі, живі квіти. Вони такого типу тропічного. Бачите? Тропічного. Живуть тут. Це наче туалет. Далі, я так розумію, вже закінчується багатоповерхівка. Вона, блін, буде мільярд один знімок цієї будівлі. Нічого. Тут якийсь транзит, я не можу зрозуміти, в чому справа. Я прийду додому, я вип'ю снодійного.
щоб гарно відпочити, тому що я так не засну, тому що, боженочки, бачите, «Дім дракона», мій серіал, який я дивлюсь. Остання серія залишилась другого сезону. Найжахливіше – це те, що я знаю, чим вона закінчиться. Тому що я книжку не читала, але спойлери... Вона книжки не читала, але спойлери читала, розумієте, так? Ну, коротше, мені б так в якомусь такому людному місці б, знаєте, зробити рекламу. Чи не знаєте? О, блін, червоне світло. Ну, спогляньте, яка гарна квітка. Ви просто уявіть, що це така за порода. Ось також. Боже, а он, подивіться, бачите, ось будинок, а ось Макдональдс, прям буква М. Тут в Польщі дуже, от, в Варшаві, та й в Польщі, я там Краков проїздила, інші міста також, дуже багато Макдональдсу, дуже. Хочу піти подивитись на вивіску будинок. Який будинок? Танець драконів. Цікаво, де знаходиться сам стадіон. Ну, завтра я знайду. Але у мене не фан-база. Як це називається? Не фан-ерія, коротше. Дівчина гарна пішла. Ну, от я хочу зняти вам «Дім дракона». Якщо що, то всі три концерти викупили на Тейлор. Look what you made me do. Look what you made me do. I don't trust nobody and nobody trust me. Бачите, вона... А ось «Дім дракона» — це про періоди війни між Ейгоном другим, його матір'ю. Ну, коротше, була команда зелених і команда червоних. Команда зелених, там була Алісента Хайтауер. Вона була заміжня за королем. У короля була донька Рейніра. Це чорна команда. І, коротше, Рейніра, он, бачите, Рейніра, така білявка. Вона вершниця дракона. Вони, типу, всі, окрім Алісенти, вершники дракона. І... Боже, як я боюсь звуків. І, ну, ви знаєте, зайдіть, почитайте в гуглі, чому я вам розповім. Була команда чорних. Коли помер цей король, то королевою повинна була стати Рейніра. Але Алісента зі своїм сином Ейгоном другим узурпували владу, і вона... I don't know, I don't understand, sorry. Узурпували владу і стали правити Вестеросом. Хоча законна правительниця – це Рейніра, якщо ви бачите. Коротше, закінчиться це дуже погано. Зараз не можу... У мене так болять ноги, слухайте. Боже, так і сумку зірвати можуть. Я ж хочу вам показати, у нас просто вивісок таких немає. Ну, коротше, якщо у вас психіка нормальна, а, все, тут далі не видно, він просто не хоче далі туди підходити, у мене дуже болять ноги. Якщо у вас з психікою все добре, ви не дивіться, тому що там вони одружуються, брати з сестрами, отака хрінь, щоб кров не мішалась. Тому що якщо помішається кров, вони не зможуть керувати драконами. Прийду додому, в мене поки немає де жити, мене навіть не заселили. І що, будуть носити мої сукні. Зате, ви знаєте, зараз ходжу в одній цій сукні, зате з собою взяла просто мільярд одну. Хочете, поїхали під стадіон, послухаємо Тейлор? А, це потрібно ще один раз в метро, я не хочу.
мені в палку. Потім ми звідтіля, ну от там, от бачите, воно йде по, ну коротше, ви знайдете. Це цікаво, в принципі, якщо дивитися, в принципі, цікаво. Блін, це тут десь є сумасшедше стояв, аж страшно. А, та концерт на 19-ту, Бажена, стоп. Сьогодні концерт на 19-ту, тебе заселять не в 15-ту, ти в 19-ту повинна вже спати. Ну коротше. Я все ж таки знайшла фонтейн. Я ще поки що не заселилась. Бачите фонтейн який? Клас. Beautiful. Тут можна буде зробити рекламу. Тільки як її роблю? Роблю і йду. Швидко. Театр. Шаматей. А далі я не знаю, як читати. О, Боже, я казала, що я втомилась, так? Давайте я скажу, що я дуже-дуже-дуже втомилась. Хай люди пройдуть. Тут прям така вода, знаєте, хлорірована.